За 8 місяців, що минули після трагедії на Грибовицькому полігоні, коли під завалами сміття загинули люди, відходи зі Львова вже встигли побувати майже в половині областей. Сліди галицького сміття знаходили у Київській, Дніпропетровській, Чернігівській, Вінницькій, Миколаївській, Сумській, Запорізькій, Одеській, Тернопільській, Хмельницькій, Волинській областях і в Чорнобильській зоні. Добралися львівські відходи й у Дубенський, в Млинівський та Усарненський райони на Рівненщині. Рівняни ж розповідають, що бачили, як фури, схожі на ті, що перевозять сміття міста Мільйонника, заїжджали на місцеве сміттєзвалище. Заробляли на львівських відходах і рівненські перевізники. За документами, ось ці дві фури везли сміття зі Львова в Дніпро. Але чомусь кілька діб простояли на одній з приватних парковок міста. Нині міський голова Львова визнає, місту загрожує надзвичайна екологічна ситуація, бо сміття просто нікуди вивозити. На сьогодні усі перевізники повідомили, що мають або дуже серйозні проблеми з вивезенням сміття, або ж взагалі не мають куди його вивозити. І ми офіційно повідомили державні органи влади про те, що в місті склалася критична ситуація з вивезенням твердих побутових відходів та з'явились передумови для виникнення надзвичайної екологічної ситуації. Рівняни ж влаштували ціле полювання на львівські відходи. Переконані, їм тут не місце. А куди дівати свій непотріб, мають думати львівські чиновники. І навіть пропонують варіант вирішення проблеми. Львівському сміттю не місце в місті Рівному. Саме тому подавав і просував, так мовити, через Рівненську міську раду рішення про заборону завезення львівського сміття на територію Рівненщини, на територію міста Рівного. Впевнений, що така сама позиція є і в інших містах України. Тобто нікому не потрібен чужий непотріб. Це є факт. І я думаю, що львівській владі і, зокрема, львівському меру треба в першу чергу займатися тим, щоб знайти спосіб для будівництва сміттєпереробного заводу. Відмову перевізників я цілком підтримую не возити львівське сміття, адже позиція Андрія Івановича Садового, мера Львова, дуже цікава. Тобто давайте зробимо чистим Львів, але при цьому зробимо грязною і всю Україну, незалежно, чи це будуть полігони твердих відходів, чи це будуть лісопосадки. З приводу позиції обласної ради ми вже її висловили і в сторону Андрія Івановича Садового, і в сторону Генпрокуратури, і Кабінету міністрів в цілому. Тобто Рівненщина не хоче, щоб на нашу територію вивозилося львівське сміття. Офіційно приймати львівські відходи погодилися у Дніпрі. В інших містах навіть акції протесту влаштовували. Їм чужий непотріб, не потрібний. У Рівному ж чиновники та комунальники проблеми не помічають офіційно. І заперечують, що в наше місто могли потрапляти львівські відходи, а місцеві перевізники, що співпрацювали з львів'янами, небагатослівні. Аби галицький непотріб на рівненське сміттєзвалище не потрапляв, там чергують поліціянти. І навіть встановили камеру спостереження, відео з яких, щоправда, таємниця за 7 замками. Анна Хіночик, Вікторія Ричко, Олег Тарасович і Євген Мирончук. Новини Рівного.